Тернополянка Марія Гаврилюк зараз перебуває разом зі своїми доньками-близнучками на лікуванні у Німеччині. У її дітей вроджені вади травної системи. Про це Марія дізналася ще під час вагітності на УЗД-діагностиці. У неї були розширені петлі кишечника. Були у одної дівчинки, у іншої ніяких видимих ознак нічого не було. Ось, і при народженні, коли вони народилися, зразу одну донечку Ангелінку забрали. Забрали у дитячу Тернопільську обласну лікарню, зразу провели її на наступний день операцію. Ось, у неї получався був заворот тонкого кишечника зі спайками. Ось. А другій дівчинці вона була на вигляд нормальна, як і здорова, ніхто нічого не підозрював. Ми пробули у перинатальному центрі матері і дитини. Пробули 3 дні, і після того вони почали бачити, що з дитинкою щось не так. Дітей спершу лікували у Тернополі. Їх прооперували в обласній дитячій лікарні, розповідає завідувач операційного відділення лікарні Василь Боднарчук. Вони лікувалися в нас з 24 грудня до квітня місяця лікувалися. Тобто процес лікування тривав більше 3 місяців. В однієї з тих сестричок була пренатально, тобто перед народженням, діагностована вроджена вада розвитку кишківника. Довелося провести резекцію, тобто видалити даний змінений сегмент кишківника. Друга дівчинка, Єва, яку звати, 26 числа ми цю дитинку взяли на операцію. Ну, на жаль, вада кишківника була надзвичайно важкою, рідкісною. Це був тотальний заворот всього тонкого кишківника на всьому протязі. Такого завороту, повірте, за 30 років роботи я практично ще не бачив. Попри проведену операцію, стан Єви залишався критичним, каже Марія. В Єви вага при народженні була 2,140 на Україні. Вже перед виїздом вона вже почала втрачати, вона вже важила 2 кілограми. Я вам покажу фото, це було просто, ну, жах. Жінка розповідає, почала шукати медичні препарати та спеціальне харчування. Каже, допомогла волонтерка Ірина Тимчук. В процесі пошуку харчування виявилося, що харчування вже самого як замало і дітям загрожує смерть. І ми в процесі співпраці з польськими волонтерами вийшли ось на співпрацю з Марком. Німецький парамедик та волонтер Марк Фрідріх погодився транспортувати дітей до Німеччини. Також він організував їм безкоштовне лікування у Грайсфальді. Він знайшов клініку, яка була готова наняти двомонечками. Він займав лікуванням, тому що я зразу сказала, що в нашій сім'ї не було змоги, нема таких коштів, щоб потрапити до Німеччини і їхати навіть в будь-яку країну на лікування. Доставлено нас було 2 реанімобілями з Тернополя до Жешова, а з Жешова літаком до Німеччини. Марія розповіла, що її донькам уже рік. Лікування ще триває, та головне, каже жінка, що одна з близнючок Єва вже не втрачає, а набирає вагу. Для нас кожен грам – це на вагу золота. Вона поправляється по грамах, але для нас це дуже важливо. А саме основне, що вона жива, що вона усміхається, вона прокидається, вона починає говорити. І я безмежно, безмежно вдячна і волонтерам, і Марку за те, що дав шанс моїй донечці. Лілія Лобр, Оксана Гріяш, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль.